Нові вуличні туалети з'являться у Дніпрі вже цієї осені. Готову модель показав на своїй сторінці у Фейсбук заступник міського голови Михайло Лисенко. Вбиральня складається із двох металевих кабін – стандартною та великою, що для людей з інвалідністю і жінок із дітьми. Всередині є рукомийник, дзеркало, урна, пеленальний столик. Приклад такої вбиральні Михайло Лисенко побачив на виставці у Швейцарії. На розробку і виготовлення у Дніпрі знадобилося 1,5 роки. Перші кабіни мають встановити на набережні Перемоги до Дня міста. Користування буде безкоштовним. Комната, в якій знаходиться все технічне оснащення, виглядить так. Тут відбувається нагрів води, відбувається фільтрація і рекуперація воздуха. Проходит обогрев воздуха, то есть здесь постоянно в туалете будет постоянная температура круглый год порядка там плюс 18 градусов.